Кременчуцька міська влада продовжує оснащувати комунальні підприємства новітньою технікою, яка створить усі умови для швидкого та якісного виконання робіт різного типу. Автопарк комунальної техніки поповнився новим автогрейдером. Це землерийна планувальна машина, якою профілюють земляні насипи, розрівнюють ґрунт та дорожньо-будівельні матеріали. Грейдер допоможе у відновленні ґрунтових доріг для мешканців приватного сектору, що є одним з першочергових завдань міської влади. Поповнюємо парк сучасної комунальної техніки для наших підприємств, комунальних підприємств міста Кременчука. Сьогодні маємо новий автогрейдер, який буквально через кілька тижнів вийде на дорожні роботи. Завдання – відновити наші вулиці, відновити ґрунтові дороги, які ще є в Кременчуці. З цією сучасною технікою це можна буде робити набагато швидше. По деяким вулицям насправді зараз важко проїхати, але впевнений, що буквально 2-3 місяці і наше шляхово-ремонтно-будівельне управління з новою технікою приведе всі ці дороги до ладу. Автогрейдером керуватимуть першокласні спеціалісти, які мають необхідний багаж знань для успішної роботи. Я дивлюсь, тут серйозна техніка, дуже розумієте, хороша. Управління, все так. Все зрозуміло, все понятно. Ясно. Набагато краще, ніж. Ну, вітаю, успіхів. Дякую. Так тримати. Утримання доріг у належному стані – відповідальне завдання для комунальних підприємств міста. Новітня техніка, передана міською владою, не тільки пришвидшить процес ремонтних робіт, а й сприятиме якісній експлуатації дорожнього покриття. Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.